Митний документ із назвою «Карнет АТА» був прийнятий відповідно до конвенції, укладеної у Стамбулі ще 1990 року. На сьогодні до неї приєдналися майже 70 країн світу. Україна у цьому співтоваристві опинилася 2004-го. Але відтоді вітчизняні підприємці чомусь не дуже поспішали скористатися запропонованими економічними вигодами. І це має пояснення. Левова частина української продукції знаходила попит у Росії. Теперішня економіко-політична ситуація змушує українських товаровиробників шукати європейські ринки збуту. Саме для цього і був розроблений карнет АТА. Документ, який є одночасно і митною декларацією, і міжнародною гарантією, яка приймається більш ніж в 70 країнах світу і використовується для тимчасового вивезення і ввезення товарів для певних цілей. Зокрема, це для участі в виставках, ярмарках, для проведення певних робіт. Карнет АТА – це книжка, яка містить необхідні відомості для тимчасового вивезення або транзиту товарів за кордон. За такими книжками в інші країни можна вивозити будь-яку продукцію для демонстрації на ярмарках, виставках і шоу. І це, кажуть спеціалісти, набагато простіше і вигідніше, аніж заповнювати звичайні митні декларації та збирати до них додаткові пакети документів. Економиться час при перетині кордону. Це економиться кошти, тому що немає потреби, яку заставу сплачувати при перетині кордону. І, власне кажучи, це дає можливість сьогодні напряму спілкуватися з постачальником, з потенційним споживачем і доводити те, що сьогодні наша продукція, вона може бути присутня на ринках Європейського Союзу і не тільки, і те, що сьогодні ми маємо великі перспективи у подальшому розвитку. Серед подільських виробничників карнетом АТА на сьогодні користуються два підприємства. Їх спеціалісти підтверджують переваги такого способу вивезення товарів за кордон і радять підприємцям застосовувати міжнародний митний документ. Можу сказати тільки хороше, положительне, мінусів нет. Ми вивозились один раз, в цьому році плануємо вивозитися ще раз. Процедура оформлення дуже легка, в принципі, границю машина проходить дуже добре і ніяких, как сказать, задержек в оформлении ни на границе, ни уже там, где мы привозим. То есть мы ездили в Германию, немцы знают данный карнет АТА, наоборот, встречают. И только одни плюсы. Мы мали досвід роботи з карнетом АТА, за допомогою якого ми просували нашу продукцію на виставку в Москву. За допомогою даної, можна сказати, послуги ми зекономили чималу суму коштів. І надалі продовжуємо співпрацювати з Торгово-промисловою палатою. Для використання міжнародного митного документу сьогодні не існує ніяких перешкод, підтверджують і фінансисти. Навіть у разі, якщо для вивезення продукції за кордон потрібні банківські гарантії. Банківська гарантія видається дуже легко і просто. Оформлення може бути займати від одного дня до буквально досить невеликого часу. Вартість досить приємлива, під кожного клієнта ми індивідуально підходимо, і ще не було у нас таких клієнтів, які б ми щось не могли запропонувати саме в цьому сегменті банківських гарантій. Отже, подільські виробничники прагнуть представити власну продукцію на європейські ринки, тож тепер активно вивчають всі за і проти використання у своїй діяльності міжнародних документів. Анна Михайловська, Андрій Ласарук для інформаційного випуску.